Триває інформаційний четвер на каналі «Поділля Центр» на часі новини. У студії Олена Каміняш і Ольга Рибак. Вітаємо. Перше слухання справи секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака перенесли, бо чиновник захворів. Від нього надійшла заява про перебування на лікарняному. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Від особи, відносно якої вирішиться питання про притягнення до відповідальності за частини 1 статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення, надійшло клопотання про відкладення розгляду справи, оскільки дана особа знаходиться на лікарняному. Воно надійшло вчора, зареєстровано через канцелярію суду. Докази підтвердження, чого вона надасть в наступному судовому засіданні. Тому судове засідання сьогодні не відбулося. Нагадаю, секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака затримали правоохоронці з ознаками сп'яніння за керуванням службовим авто. Сталося це 16 січня близько першої ночі у мікрорайоні Ракове. На чиновника склали протокол за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Михайло Кривак о першій ночі повертався додому з ресторану, де відзначав сімейне свято. П'яним себе не вважає. Мене зупинили без будь-якої причини. Машин було багато, поїхали саме за мною, таке враження, що ось чекали мене. Поїхали, зупинили буквально там метрів за 100 від того місця, де я вирушив. Я не вважаю, що я був в нетверезому стані. Я вживав, але це було сухе вино, кілька склянок. Я думаю, що я чітко віддавав собі звіт, що є допустимі норми. Наступне засідання відбудеться 19 лютого о 9 ранку. Перенесли і судове засідання у справі щодо скасування розпорядження Хмельницького міського голови про призначення Романа Миколаєва на посаду керівника міського департаменту освіти, аби позивачі надали учасникам судового слухання уточнений адміністративний позов та позовні вимоги. Наступне судове слухання відбудеться 26 лютого об 11:30. Нагадаю, розгляд справи щодо скасування розпорядження мера про призначення Романа Миколаєва на посаду керівника департаменту освіти розпочали минулоріч. Позов подала громадська організація «Батьківська ініціатива» міста Хмельницького. Головний аргумент – у Романа Миколаєва недостатньо педагогічного стажу. Від сьогодні здорожчала продукція «Хмельницьхліба». Ціни зросли на 5% на увесь асортимент, повідомив директор підприємства Валентин Романенко. Підвищення вартості хліба виробник пояснює збільшенням ціни на паливно-мастильні матеріали та енергоносії. Основна причина – це енергоносії і паливно-мастильні матеріали, здорожчання борошна, здорожчання логістики по доставці сировини. Оце основні критерії, на що вплинула ціна. Піднялася на 5% на весь асортимент продукції. Мінімальні ціни на цукор можуть зрости у новому виробничому сезоні. Принаймні, таке передбачає проект постанови профільного міністерства, який пропонує з вересня цього року підвищити ціни на солодкий продукт на 19%, тобто до 11 тисяч гривень за тонну. Водночас заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Вадим Конончук запевняє, підстав для подорожчання цукру на Хмельниччині наразі немає. Тему продовжує Ірина Аріон. У родині хмельничанки Надії Миколаївни четверо осіб. Вона каже, мішка цукру на рік їм не вистачає. А це мішок купимо, а що? Я знаю, що діти купляють на базарі на добову. Як є, так мусять переживати ці всі недоліки, це все підвищення. Інна Дмитрівна нарікає на ціни. Каже, зростають мало не щодня. Цукор мішком не купує. Дуже важко з тими цінами. І цукор теж. То цукор просто менше зараз використовуємо, тому що солодкого менше потрібно, потім не ягідний період, а так взагалі ціни, дивіться, які страшні. З липня минулого року уряд скасував регулювання цін на продукти. На центральному ринку Хмельницького максимальна торговельна надбавка може сягати 25%, розповідає продавчиня Наталя. Але все залежить від закупівельної ціни, котру запропонують постачальники. Якщо 10 гривень на мішку підніметься ціна, то це буде не для нас не зміниться, ну для покупателя не зміниться ціна на більше. Тобто, якщо вже підніметься нам на гривень 30 на мішку, то ми можемо підняти на 50 копійок на кілограмі, тобто, так як на реалізатори.
За цукор поки нічого не скажу, він стоїть на місці. Підстав для подорожчання цукру в області наразі немає, запевняє заступник директора департаменту агропромислового розвитку Вадим Конончук. На сьогоднішній день ціна на цукор є, можна сказати, стабільною, але з початку року за цих місяць оптова закупівельна ціна збільшилась на 30-40 копійок. Але майбутнє подорожчання, на мою думку, не повинно відбутися. Десь до квітня місяця ціна на цукор повинна бути стабільна. За минулий сезон цукровари краю виготовили майже у 3,5 рази більше продукції, аніж споживає область, каже Вадим Конончук. Відпускна ціна на заводі десь 10,50 зараз, 10 гривень. Багато заводів розраховуються по кредитних ресурсах, вони мусять продавати на межі рентабельності цей цукор. Майже нічого не заробляючи. Нині у Мінагрополітики готують проект постанови про підвищення мінімальних цін з вересня до 11 тисяч гривень за тонну, буряка – 753 гривні за тонну. Член Ради Національної асоціації цукровиків Олександр Співак пояснює, собівартість солодкого продукту залежить від кількох складових. Від курсу валют, від енергоносіїв, від палива, газу. І я не бачу, щоб вона різко могла підніматися, оскільки в нас є перевиробництво, а світові ціни є низькими. 1 лютого може вийти постанова, але вона буде розпространятись на виробництво цукру, який буде вересні. Ірина Аріон, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Під лід провалився чоловік у Деражні. Це сталося на річці Вовк за 300 метрів від берега, повідомив прес-секретар Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Андрій Козак. Потерпілого за допомогою човна та спорядження надзвичайники врятували, після чого чоловікові надали допомогу медики швидкої. Продовжуємо випуск. «Енергія вічності». З такою назвою в обласній бібліотеці для юнацтва відкрилась меморіальна виставка живописних творів подільського художника-марініста Віктора Сивця. В експозиції, яку представив син художника Ігор Сивець, 27 картин і цифрові слайди, розповідає Тетяна Ворожцова. У нього в творчості багато присутствувало, там і натюрморти, і портрети, це хто більше так знає. Ну, звісно, у нього хобі таке, конек його було море. Він дуже удачно його передавав. Мало того, що він писав на морі, так він і з рибаками ходив на баркасах, там, і, ну, як-то він любив цю морську тему, морську життя, все це. Він якби моряк в душі, будемо так. В експозиції охоплені різні періоди творчості митця. Серед 27 представлених картин – портрети, натюрморти, пейзажі. Основна тема – море. Це самий прекрасний, чудовий живописець. І такого, як в нас, як іменно він професіональний мореніст. Так, це в нас вся Україна його признала. Такого мореніста мало. В нього можна, чого переймалося, це швидко сприймати все, що тебе оточує. Роботи Віктора Сивця є у різних музеях і приватних колекціях, як в Україні, так і за кордоном, розповів хмельницький мистецтвознавець Володимир Голунський. І додав, теми і образи художника мають своє творче обличчя, а автор вміє бачити красу і мудру доцільність навколишнього світу. У своїх роботах він продовжував кращі традиції українського реалістичного мистецтва. В них поєднувалися і традиції минулих часів, і сучасне світобачення. Він був прекрасним пейзажистом, вмів передавати не тільки точно фактуру предметів, зовнішній вигляд, так би мовити, але й його роботи в першу чергу поетичні. Віктор Сивець у всіх своїх роботах упродовж всього життя власне шукав оцю велику внутрішню гармонію і великий спосіб висловити гуманізм, любов до природи, так як це робили класики і роблять класики. І в цьому велике майбутнє. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. І це все на цю пору, а ми продовжуємо стежити за життям Хмельниччини. Долучайтесь, побачимось.